А в Одесі мало не згорів житловий будинок. Зайнялася двоповерхова будівля близько другої ночі. За попередньою версією, там сталося коротке замикання в електромережі. Вигоріло майже 40 квадратних метрів. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав. По прибытию было обнаружено сильное задымление и открытое пламя с окон первого этажа. На тушение подавалось два ствола Б, также один ствол подавался на защиту соседних жилых домов, чтобы не распространился огонь.